У здоровому тілі здоровий дух. Саме так говорить нам народна мудрість. Спорт зміцнює здоров'я, виховує характер, робить людину сильнішою і витривалою, загартовує організм. Для того, аби тримати своє тіло у тонусі, потрібно систематично займатися фізичними активностями на спеціально відведених для цього місцях. Нещодавно журналісти телеканалу М-Студіо звертали увагу на наявність та загальний стан стадіонів комунальної власності у Мукачівській громаді. Усі жителі заслуговують на належний простір для занять спортом. Майже у кожному населеному пункті Мукачівської територіальної громади, яка налічує 17 населених пунктів, є спортивні стадіони. В адміністративному центрі громади місті Мукачево є два стадіони комунальної власності – це ДЮСШ та стадіон «Харчовик». Після комунального ремонту в рамках реалізації президентської ініціативи «Велике будівництво» стадіон ДЮСШ перетворився на ідеальне місце для занять спортом. Його місце розташування – центр. Також у мікрорайонах міста є спортивні простори. У Підгоряні – стадіон «Харчовик», у Паланку – футбольне поле зі штучним покриттям. Натомість найкомфортабельніший район міста – Росвигово – залишився без спортивного стадіону. Про колишній стадіон тут нагадують лише ворота та умовна розмітка. Замість того, аби створити в найбільшому районі міста спортивний простір, який відповідав би стандартам та дозволив мукачівцям дбати про своє здоров'я, ця ділянка зовсім скоро, можливо, буде використана для чогось іншого. Виникає питання, чому вона до цього часу пустує і не використовується за цільовим призначенням. Чи варто очікувати, що на місці стадіону зовсім скоро можуть розпочати зведення котеджів або багатоквартирних будинків? Невже чиїсь комерційні інтереси важливіші за розвиток громади? А голови територіальних громад можуть припуститися думки про доцільність нецільової забудови стадіонів комунальної власності. Попри те, що в Мукачівській територіальній громаді до 2016 року існувала думка про заборону забудови стадіонів, що спонукало міського голову змінити свої власні переконання. В обласному центрі цього закону дотримуються. Спортивні стадіони та простори в місті Ужгород продовжують розвивати та облаштовувати. Невже у Мукачеві шукають цим ділянкам інше призначення? Можливо, мешканцям громади варто звернутися з петицією до президента за початкуванням нагороди у вигляді консервної банки для тих нерадивих голів територіальних громад, які дозволяють собі забудовувати стадіони, та заступників, які спонукають їх до таких проєктів.